Нагадаємо, мова про рейдерський захват стеблівської землі, а це не одна сотня земельних наділів, які використовували селяни під пасовисько, і які в області ще на початку червня хотіли віддати чужим людям. Оскільки громада Стеблівки була проти такого свавілля, почали протестувати. Приїхали і в Ужгород на обласну сесію. Люди висловили своє обурення з приводу зловживань посадовців у земельній сфері на Закарпатті і запевнили усіх чиновників. Те, що належить їм по праву, вони не віддадуть, тому боротимуться. Власне, Держгеокадастр на той час вже роздерибанив стеблівські землі, тому якоїсь конкретики люди так і не почули. Від нас хочуть нашу вже дідівську землю забрати рейдерськими захватами. Я розумію, що то по закону, але тот Богдан Богданович Хранюк мух просто підійшов в село запитатися. Землю тоді не лише поділили, а й вже було видано головним управлінням Держгеокадастру Закарпаття кілька наказів на право володіння землею. Тодішній виконувач обов'язків керівника управління пан Хранюк на засіданні сесії обласної ради сказав, що не може відкликати свої накази, це зробить лише суд. Попередньо усі прохання селян повернути землю комунальну власність залишалися поза увагою. У відповідь громада отримувала лише відписку. Списки як від Держгеокадастру, так і від керівництва області, як цього року, так і торік. Коли люди почули, що на стеблівські землі претендують ті, які живуть у комунальних квартирах, які взагалі ніякого відношення не мають до Стеблівки, ніколи не були жителями, мешканцями села, то звичайно, що громада села обурилася, бо у нас земель дуже обмаль. Більше 15 років не виділяються землі під будівництво, а в нас є молоді сім'ї, понад 100 заяв на розгляді у сільській раді, і сільська рада не може надати той шматочок, бодай ті 7 сотин чи 10 сотин під будівництво індивідуальне. А тут люди написали заяви, щоб виділити їм у власність по 2 гектари землі. Чому на наші землі мають зазіхати інші жителі з навколишніх сіл, а мешканцям села нема що виділити. Майже півроку нелегкої боротьби за власні землі таки дали свій результат. Ми нарешті добилися свого. Нам всі землі, які ми хотіли повернути у межі села, у то, щоб жителі села ними користувалися, ми їх відвоювали, можна так сказати. 17 жовтня за третім разом нам на комунальне підприємство дали 170 гектарів, можна так сказати, орієнтовною площею. Ті всі землі, які були накази, які були останні місяці боротьби, ми всі їх повернули. Звісно, не обійшлося без допомоги депутатів різних рівнів та преси. Перші всіляко сприяли у вирішенні земельної проблеми, другі надали їй розголосу. Усі землі, на які претендували люди із Хуста, з Рокосова, нам вдалося повернути у власність громади. Зараз робиться проєкт, і врешті-решт ці землі перейдуть у користування комунального підприємства «Господар», тобто у розпорядження сільської ради, громади села. Тож головне управління Держгеокадастру Закарпатській області таки дало дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування. Відтак, проєкт наразі у стадії розробки. У сільраді кажуть, передували цьому перемовини з тими людьми, які за попередніми наказами Держгеокадастру стали власниками землі. Стеблівчани просили нових господарів відмовитися від земель, які від них відібрали. Зрештою, ті пішли їм назустріч. Крім того, аби повернути землі на теренах села, довелося створити і власне комунальне підприємство та звернутися до суду. Ми подали в суд, тому що щоб далі якісь неподії не продовжалися, щоб суд призупинив ті всі дії. Ми були подали в суд, але нашу були скаргу не задовільнили, щоб призупинити. Але після того, як ми вже були певні домовленості з тими громадянами ЄЗА, щоб вони дійсно внеся відмовляють, ми були заяву відкликали. Були три шляхи – суд, відмова і комунальне підприємство. Після того, як буде розроблено проєкт землеустрою, на нього чекає затвердження. Тож наразі говорити про те, що боротьба за стеблівські землі завершена, зарано.